Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами знаходимося на дослідному полі Corteva AgriScience, а поговоримо про новинку 2020 року – наш інноваційний гербіцид для захисту посівів соняшнику від бур'янів Heliantex. Сьогодні я хотіла би дати відповіді на деякі ваші запитання, які виникли вже після обробки, а хтось з вас входить тільки в обробку з геліантексом. А саме ми поговоримо з вами про строки внесення, про норми внесення, про селективність до культури, а також про сумісність з різними пестицидами, що є сьогодні на ринку України. Гербіцид геліантекс містить молекулу Arylex Active, яка вам відома вже по багатьом іншим гербіцидам, таких як Quelex, Palas Extra чи Slash. Гербіцид Heliantex був створений для контролю амброзії полинолистої. Це є не тільки злісним бур'яном у посівах сільськогосподарських культур, а на сьогодні є алергеном для більшості населення. Але у той же час Heliantex контролює не тільки амброзію полинолисту, а ще ряд шкодочинних бур'янів у посівах соняшнику. Наприклад, лобода біла, нетреба звичайна, коноплі, пригнічує паслін, пригнічує хрестоцвіті та ряд інших бур'янів. Зараз хочу продемонструвати вам ефективність гербіциду Heliantex на четвертий день після внесення на амброзію полинолисту. Давайте разом зі мною заглянемо у міжряддя, і ви можете побачити різні рослини амброзії різного росту і розвитку. Є рослинки, які були там 5-8 см, є до 10-15. Ось біля мене, будь ласка, рослинка 20-25 см. Якщо подивитися вздовж рядочка, поле засмічене амброзією, але на четвертий день гербіцид Heliantex скрутив її, ефективність чітко видна, тому в кінцевій ефективності ми можемо з вами розраховувати на чисте поле. Тепер давайте з вами перемістимося у міжряддя і подивимося, як саме спрацював Heliantex на лободу білу. Перші симптоми ви можете побачити на перший-другий день внесення. У нас з вами вже пройшло 2 тижні, і бачите, що на період внесення лобода була переросша, занадто переросша, але на сьогодні вона повільно і поступово відмирає. Бачите, що з нею відбувається, що з листочками, да, як її крутить, що з меншими рослинками. Відчуття, що ніби вона ще жива, але насправді, коли починаєш видьоргувати рослинки, вони тріскають. Абсолютно легко можна вирвати, але остаточну ефективність на бур'яни ви можете побачити уже приблизно після 30 днів внесення. Хотілося б нагадати вам, що гербіцид Heliantex зареєстрований в єдиній нормі внесення. У нас немає діапазону мінімального, максимального. Норма внесення гербіциду 45 мл на гектар і обов'язково з прилипачем Vivolt, тому що Heliantex не містить будованого прилипача. Це дозволяє більш ефективно контролювати таргетовані бур'яни. Норма витрати прилипачу 100-150 мл на 100 літрів води. Хочу нагадати вам, що гербіцид Heliantex можна застосовувати на всіх типах гібридів соняшнику, як на класичному традиційному, так і на стійкому до гербіцидів. А ще один із важливих моментів технології. Ви дуже часто задаєте запитання, коли ж його вносити, у яку фазу соняшника. Гербіцид Heliantex має широке вікно застосування – від 4 повністю сформованих листочків до фази початку утворення зірочки. І якщо говорити про фази саме сформованих листочків, як воно? Черешок має бути мінімум від 3 см. Тобто у нас є з вами перша пара листя, друга, третя ще не повністю сформована, але і четверта вже виходить. Тому тут ми можемо сказати, що у нас 4 листочки. Оптимальна фаза внесення геліантексу – це, звичайно, у фазу 6-8 листків. Ось, будь ласка, зверніть увагу на рослинку. Ну і ми можемо вносити до більш пізніх фаз, до 10-12 листочків у соняшника. Якщо говорити про селективність геліантексу до культури, то ви можете побачити певну гафрованість на листках. Ви можете спостерігати білі прожилки, які можуть бути більш висвітлені, да, у порівнянні до недооброблених ділянок. Ну і, звичайно, хотіла теж вам продемонструвати, щоб це вас не лякало і не дивувало. Це нормальні прояви симптоматики геліантекса. Ось такий S-подібний вигін. Раніше ми з вами його спостерігали на бур'янах, але якщо говорити про соняшник, про культуру, теж ви можете його побачити. Але з часом, через 2-3 тижні, абсолютно нормально рослина вирівнюється, вегетує і буде формувати кошики. Ще хотілося б проговорити з вами один із елементів технології, а саме внесення геліантексу з ріст-регуляторами. На сьогодні компанія Corteva не рекомендує робити такі бакові суміші, тому що Arylex – це молекула, яка відноситься до ауксинів і має часткову ріст-регулюючу дію. Ви можете звернути увагу, да? Ця частина поля у нас не була внесена з геліантексом, соняшник вищий.
Ця частина поля від мене вже пішла з ділянками з геліантексом. І чітко видно, що геліантекс працював як частково різрегулятор, як ауксин. Тому, будь ласка, на площах, де ви плануєте вносити геліантекс, ми не вносимо. Ми не рекомендуємо вносити різрегулятори. Ще одне із питань, яке хотілося б сьогодні з вами проговорити, це сумісність гербіциду геліантекс з іншими діючими речовинами, що є сьогодні на ринку України. Звертаю вашу увагу, будь ласка, прочитуйте етикетку, звертайте увагу на наш сайт, на буклети, на каталоги, де прописано чітко наші рекомендації з приводу, як вносити, з чим вносити і коли вносити. Ми не рекомендуємо вносити гербіцид геліантекс з грамінцидами. Розрив між внесеннями має бути 10-12 днів. А також не рекомендуємо вносити з інсектицидами. Розрив теж має бути мінімум 10-12 днів. З різрегулятором ми з вами поговорили попередньо, що на полях, де внесений геліантекс, різрегулятори ми не рекомендуємо вносити. Єдине, що на сьогодні є рекомендацією від нашої компанії, це використання геліантексу з трибонурон-метилом на гібридах, які є стійкими до цієї діючої речовини. Але хочу зауважити, що зараз в Україні проводяться випробування з різними діючими речовинами, тому наступного року ми як компанія вийдемо з додатковими рекомендаціями по застосуванню з різними препаратами нашого гербіциду геліантекс. Ми зараз з вами перемістилися на інше поле. Соняшник у нас тут гербіцидостійкий під трибонурон метилтехнологію, але на цій ділянці поля був внесений лише геліантекс у нормі 45 мл разом з ніволтом. Ви можете подивитися, що спектр бурініту трішки інший, поле чистіше, але ефективність на лободу геліантексу видно відразу. Ось, будь ласка, її покрутило. Вона. Це при тому, що тільки пройшло у нас 10 днів після внесення, коренева система вже відмерла, тому рослина вже не створює конкуренції основному масиву. І ще хотіла би, щоб ви зі мною пройшли у цю ділянку, да? І можете побачити те, що я проговорювала попередньо, що у нас є, скажімо так, пригнічення, да? Ми можемо спостерігати на деякі види хрестоцвітих, а саме талабан, ось такий він був перерослим на момент внесення, ви бачите, але ми зупинили його у рості і далі вже ці рослинки рости не будуть. Шановні колеги, сьогодні ми з вами проговорили технологічні моменти внесення гербіциду геліантекс. Була в нас мова з вами про норми внесення, про ті чи інші фази застосування, про бакові суміші, якими компанія рекомендує чи не рекомендує застосування з геліантексом. Обов'язково, будь ласка, звертайте увагу на етикетку, що є на кожній банці. Вказані і норми внесення, і бакові суміші, і приготування робочого розчину. Будь ласка, не нехтуйте цими правилами, що компанія створює для виробників. Ну і, звичайно, телефонуйте нашим регіональним представникам, які є завжди на зв'язку і можуть проконсультувати вас по будь-якому запитанню.